Вони з'їхалися з різних куточків області, щоб висловити свою позицію. Всі районні ради Прикарпаття зібралися в Івано-Франківську на спільну сесію «Просто неба». У порядку денному лише одне питання – звернення до вищого керівництва держави щодо незабезпеченості коштами на утримання районних рад області. Як аргумент озвучують свої скромні бюджети на 2021 рік. На 2021 рік ми всі разом з вами прийняли такий бюджет. Верховинський бюджет – 112 тисяч. Добре, я сказав? Калужський бюджет – 87,7 тисяч гривень, Коломийський бюджет – 101 тисяча гривень, Косівський бюджет багатший – 400 тисяч гривень, Надвірнянський ще багатший – 425 тисяч гривень, Івано-Франківський бюджет – 120 тисяч гривень. Мізерних бюджетів заледве вистачить на забезпечення роботи апарату, а от про виконання районних програм і мови йти не може, бракує фінансів. Бюджет на 2020 рік по планових надходженнях складає 400 тисяч гривень. Але є залишок попереднього року. Значить, відповідно, залишок дає нам змогу десь 9-10 місяців при проведенні оптимізації, можливо, і цілий рік. Якщо декілька апарат провести скорочення, можливо, вистачить і на цілий рік тільки на заробітну плату апарату районної ради. Обранці нагадують, повноваження районних рад не змінилися. Вони досі закріплені у Конституції України. Відтак звертаються до президента, уряду та Верховної Ради, щоб вони вплинули на ситуацію, в якій опинилися райради в умовах реформи місцевого самоврядування. Деякі районні ради мають ще залишки минулорічні, одні протримуються хтось до лютого, хтось до 1 липня, але надалі все, або депутатський корпус повинен Верховної Ради прийняти рішення про зняття такої інституції, як районна рада, і на цьому крапка, або якщо ні, тоді дати нам якісь фінансування для впровадження своїх повноважень. У зверненні депутати просять парламентарів внести зміни до бюджетного законодавства та 5% податку на доходи фізичних осіб спрямувати у районні бюджети. Ми звертаємося до державної влади, до Верховної Ради змінити податковий кодекс і ввести 5% ПДФО для того, щоб ми могли виконувати свої і депутатські повноваження районних рад, і взагалі функції районних рад як такі. Івано-Франківський район отримує 160 мільйонів гривень районного бюджету, де можна буде допомагати і ОТГ, і виконувати депутатські повноваження і таке інше. Якщо до слова райрад у Києві не дослухаються, депутати діятимуть іншими методами. Готові навіть проводити спільні сесії у Києві із залученням районних рад з інших областей України. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.